Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Отвечаем на ваши вопросы, когда можно выбрать лучшие дни для посадки садовых саженцев в ноябре 2023 года. Так как много не успевают посадить сейчас в золотые дни октября, нужно определиться с ноябрем. Что ж, по киевскому времени сделали расклад, и вот лучшие дни. Смотрите очень внимательно. Ноябрь месяц – это особый период, когда можно использовать некоторые другие знаки. В данном случае для растений мы сейчас будем рассматривать разные растения. Вот в данном случае Дева, убывающая луна. Да, убывающая луна в ноябре допускается посадка, и даже очень хорошо получается. Мы уже в этом убедились. Но в Деве мы можем высаживать только декоративные растения цветочные и лианы. Лианы цветущие, а также можно высаживать киви и актинидии. Ягодные лианы. Это Дева. Вот то, что можно в Деве использовать. Это будет 7 ноября все 24 часа и 8 ноября тоже все 24 часа. Весы, следующий знак, это тоже убывающая луна. Здесь можно любые садовые растения высаживать, но без полива. Вы помните, что это знак стихии воздуха, поэтому заранее поливаем хорошо почву, ямку готовим заранее, и почва должна быть влажная, которой вы будете присыпать растения. И только уже в следующем знаке вы можете полить. По поливу сейчас еще очень важное дополнение. Используйте в этот период в ноябре радифарм. Это укоренитель органический, очень хороший органический препарат, который позволяет очень хорошо укореняться корневой системе и зимой хорошо проходить вот эти сложные периоды. Нарастает очень хорошая корневая система. Вот в весах вы поняли, что нужно без полива, а уже после посадки можно полить с радифармом, было бы хорошо. Вообще все поливы в ноябре. Итак, 9 ноября после 11 часов утра начинается время посадки садовых растений до конца суток. 10 ноября все 24 часа и 11 ноября с начала суток до 11 часов. Постарайтесь до 11, там геката после 11 часов 27 минут. Как видите, у нас вот такой хороший период. Это только ноябрь. Весной бы мы эти периоды не рассматривали. Ну, а это идеальный, конечно, вариант. Растущая луна, Козерог, прекрасное время стихии Земли, знак корня. Здесь можно высаживать все садовые растения без ограничений. И без ограничений с поливами. И сразу же можно и поливать, и тоже используйте в ноябре радифарм. Просто мне очень понравился по прошлому году, результат супер. Итак, 16 ноября начинается прекрасный золотой период для посадки саженцев садовых растений после 10 часов 30 минут утра до конца суток. 17 ноября все 24 часа и 18 ноября с начала суток и только до 9:30. Луна без курса уже будет с 10 часов 27 минут и до момента перехода в другой знак. Тот знак нам не подходит для посадок. Вот смотрите, у нас сейчас 3 хороших периода. Можно заранее снова же подготовиться. Листопад уже будет, конечно же, в ноябре обеспечен. Тем более уже сейчас у нас даже был заморозок сегодня утром. Потихоньку листопад начинается, но еще опасно на юге высаживать саженцы. Особенно если их уже выкопали в чуть-чуть другой период. Старайтесь вот посадку перед посадкой выкапывать и высаживать. Ну, а если есть закрытая корневая система, вообще очень хороший период. Но помните, что в Деве у нас только декоративные растения и лианы. Это очень важно, потому что в Деве мы высаживали плодовые растения. К сожалению, они почему-то и цветут, а плодов потом не завязывают. Вот такая ситуация. Можете перепроверить. И весы очень хороший период, но это период, когда можно и нужно обязательно заранее поливать или поливать после посадки, заранее увлажнив землю и еще дополнительно. И для всех периодов, еще раз напоминаю, мне очень хочется, чтобы ваши садовые растения хорошо вошли в зиму.
используйте Радифарм. Никого не рекламирую. Мы испытали, кстати, именно этот препарат нам рекомендовали многие садоводы, наши подписчики. Благодарим вас, вы у нас самые-самые лучшие, потому что делитесь своим опытом. И вот мы испытали и сейчас вам об этом тоже рассказываем. Итак, видео у нас сегодня было о лучших днях посадки саженцев садовых растений в ноябре 2023 года. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Успехов вам в ваших планах. Расчертите, распишите, заранее определитесь, где что, заранее закажите. Снова же лучше сразу же заказать и в эти дни выкопать и посадить. Это вообще идеально было бы. Вот такая у нас тема важная. Мы ответили на ваши просьбы и подготовили такой агрогороскоп. Всего вам самого доброго, благодатной погоды и до новых встреч на нашем канале в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра та гарної погоди для того, щоб ви посадили саджанці садових рослин в листопаді 2023 року. Це дуже важливо, тому що на півдні ще листя висять на деревах, листя ще не падають, тільки-тільки починається цей процес. Тому дуже багато хто з нас будуть висаджувати саджанці садових рослин в листопаді 2023 року. Розклад зробили за київським часом. Ми розглянули всі можливі періоди для посадки будь-яких садових рослин. І ось перший такий період у нас, будьте уважні, це діва, спадаючий місяць. Тільки в листопаді ми допускаємо посадку в діві і при спадаючому місяці. Спадаючий місяць – це дуже важлива річ. Якщо це взимку йде, то у нас йде гарне укорінення. І в листопаді це можна буде використовувати. Але не для всіх рослин. Дивіться, діва у нас декоративні рослини. Це всі гарні, квітучі, і ліани, і не тільки ліани, кущі. І обов'язково можна використати для посадки ліан ягідних, це ківі і актинідії. Ось тільки оці рослини можна буде в цей період, а ми його зараз назвемо. 7 листопада всі 24 години і 8 листопада також всі 24 години. Можна ці рослини посадити. А потім в наступний період можна знову підготуватися і посадити всі інші рослини. Але є у нас тут застереження. Наступний період терези, теж при спадаючому місяці, дуже гарне укорінення. Можна висаджувати всі садові рослини, але у вологу землю. Вологий ґрунт повинен бути. Пам'ятайте, це знак стихії повітря. Але це єдиний знак із знаків стихії повітря терези, який якраз покровительствує садовим рослинам. Отож, можна використати, але, будь ласка, будьте уважні, посадили у вологу землю підготували. А польєте вже наступний період, який буде за терезами. І використовуйте обов'язково укорінювач. Дуже гарний укорінювач, органічний, нам сподобався завдяки нашим підписникам. Ми про нього дізналися і в минулому році, і в 23-му вже використовували його. Дуже гарне укорінення рослин іде садових і будь-яких. Тому Радифарм, так називається цей препарат, ви нам написали, ми купили і використали. Гарна дуже річ. От і це органіка. Отож, можна буде в терезах при використанні, потім після посадки, через декілька днів поливу з Радифармом, ми використовуємо такі дні 9 листопада з 11 години до кінця доби, 10 листопада всі 24 години, 11 листопада з початку доби та до 11 години. На жаль, пізніше це вже буде час гекати з 11:27. І ще один цікавий період – це будь-які садові рослини і без будь-яких застережень. Це козиріг і зростаючий місяць, теж дуже гарний період. Але це вже середина місяця, так що можна і цей період, якщо буде погода добра і буде що посадити, теж можна використати.
16 листопада починається з 10 години 30 хвилин ранку до кінця доби, 17 листопада всі 24 години та 18 листопада з початку доби до 9 години 30 хвилин ранку. Далі вже місяць буде готуватися до часу відпочинку. Місяць без курсу у нас з 10:27 до 13:27 і до моменту переходу в інший знак. Як бачите, у нас дуже гарні періоди, у нас 3 періоди. Якщо дуже багато треба посадити, можна розписати собі. В цей період в Діві ми садимо ліани, в Терезах ще частину і в Козирозі. Але, якщо ви завчасно все підготуєте, ями будуть підготовлені посадкові, то сама посадка на рослину займає буквально до 15 хвилин. І можна дуже багато встигнути зробити. Слідкуйте за погодою в своєму регіоні і слідкуйте за рослинами. Ми все-таки весь час тої думки залишаємося, що треба дочекатися, коли листя опадуть. Якщо ж листя ще на деревах, і у вас це треба на городі вашому, в вашому садку пересадити, то це треба зробити завчасно, підготувавши яму, полити, все зробити і зразу ж викопали і перенесли в цю ямку. А це у нас був гарний період, буде зараз 20-21 жовтня. І в листопаді ось вибираємо періоди, коли нам треба буде посадити. Завчасно заказуйте, завчасно готуйтеся і висаджуйте садові рослини. У нас не сильно буде холодно, у нас будуть перепади температур йти до Нового року. І тому можна в листопаді використати ці гарні періоди для посадки. Пройде дуже добре з радіфармом укорінення, і рослини перезимують, а весною почнуть уже радувати вас своїми листочками першими зеленими. Отож, ми відповіли на ваше питання і дали вам повну інформацію по кращим періодам для посадки саджанців садових рослин. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре вам, успіхів вам у посадці. Висаджуйте сади, піднімайте сади, тому що це дуже гарна справа і вона дає таке почуття радості, щастя і благополуччя, тому що коли збираєш врожай, це благо, ці плоди, ягоди, вітамінні. Це дуже-дуже добра справа, так що висаджуйте садові рослини, та й не тільки плодові, ягідні, але й дуже гарно висаджувати і квіткові рослини, тому що це все приносить нам велике задоволення. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.